Ось ці мавпочки – одні з найменших в світі. Величина карликової ігрунки становить лише 10-15 сантиметрів, вага – близько 100 грамів. Там мама, папа і двоє діток. Вони хороші, вони покладісті, як рукам, вони можуть жити в домашніх умовах. А ось ці великі тварини з'їдають близько 5 кілограмів м'яса на день. Утім, із людьми ці хижаки навчилися товаришувати. Крокодили у нас дружелюбні, вони тихенькі. Коли ми їх кормимо, вони люблять пригати в свій акваріум, в басейн і кушати. Вони реагують дуже на движення. У цьому ж акваріумі ціла купа хижих і дуже екзотичних риб з різних куточків планети. Серед них прісноводний яструбний скат Монро. Вот скат у нас, это у нас скат речковый, он ядовитый. У него на кончике хвостика одет защита, чтобы он не колол рыбок своим ядом. Вот это, как вы видите, это у нас называется индийский нож. Вот, вот это сомики красивые, с амазонки. Вот это вот у нас, это пангасиус называется, рыбки. Это лептобарбус рыбка. Познайомитися у океанаріумі можна і зі справжніми піраннями та акулами. Мешкають тут також і ігуани, жаби, геккони, змії, черепахи, варани та павуки. Мені дуже подобалося, красиво тут, прикольно. Своїм оригінальним співом зустрінуть відвідувачів тут і амадіни. Це невеличкі і дуже рухливі птахи із яскравими дзьобами. Доглядати за такою оригінальною колекцією, зізнаються представники океанаріуму та тропікаріуму, доволі складно. Утім, наголошують із гордістю, господарю колекції дуже подобається мандрувати та дивувати людей такою кількістю екзотів, зібраних в одному місці. Він це любить, він вложив всю душу, йому подобається, так же, як і нам, ми ухажуємо, любимо цих всіх животних. Океанаріум та тропікаріум «Таємничий острів» працюватиме у Черкасах до 4 липня. Потрапити у світ екзотичних тварин можна на набережній, що на Митниці. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, Віка, новини.